На засіданні штабу з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період керівники теплогенеруючих підприємств міста звітували про наповненість їхніх мереж водою. Зокрема, комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» вже на 91% наповнила внутрішньобудинкові мережі житлового фонду споживачів своїх послуг. Больниці 95% заповнено, дитячі садики 94%, школи 95%. По процентам заповнення наших сітей на 70% заповнення ми вийшли. Дальніше заповнення проблематично в зв'язку з тим, що відсутствують напряження у нас на істочниках, обесточені істочники Дніпрового енерго. До енергетичних проблем на засіданні штабу була прикута особлива увага. Більш детальна ступінь готовності житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, теплопостачання до роботи в осінньо-зимовий період буде розглянута на пленарному засіданні сесії міської ради. Уже 15 років приватне підприємство «Домініум» надає житлово-комунальні послуги жителям мікрорайону «Індустріальний», що в Жовтневому районі. Всього на балансі підприємства знаходиться 16 багатоповерхівок. Для них було зроблено ряд заходів з поточного ремонту по підготовці до опалювального сезону. Таким чином, працівниками «Домініуму» вже виконано ремонт покрівель загальним обсягом понад 1000 метрів. Велику увагу було приділено ремонту міжпанельних швів. Виконано ремонт під'їздів. Наразі ведеться скління під'їзних вікон. Це, на думку працівників підприємства, допоможе зберегти тепло в квартирах. У кожному будинку встановлено електролічильники. Відбулася заміна 200 метрів каналізаційних труб і відремонтовано 80 метрів мереж центрального водопостачання. Крім того, на мікрорайоні недавно закінчилося асфальтування доріг за допомогою підрядної організації «Весташляхбуд». Асфальтовано, спасибо руководству міста в цьому році. Ми чекали, мабуть, років, скільки я тут працюю, чекали асфальтовано. Район наш віддалений, окраїна, ще будемо вважати. Ну, в цьому році дійшла і до нас очередь, асфальтували дуже багато. Повністю вокруг мікрорайону головна дорога проложена від 63-го дому до контейнерної площадки, ну і скоростної тут. І там на протяженні з самого початку будівництва не був проложений асфальт. В цьому році його повністю положили, там десь 60 метрів длина тої дорожки. На 2 метри її проложили, зараз жильці благодарні, довольні. Ми тільки плануємо, щоб світ підвести, хоча там світильник рядом, але думаємо, що на зиму ми встановимо там ще світильник, освітлення з дому. Проте, на думку директора «Домініуму», головне, що вдалося зробити – це ремонт зливної каналізації. В цьому році зробили прочистку, пробили всі колодці, прочистили, зробили три льньовки, які зараз приймають воду сьокістю всього району. На сьогодні всі будинки мікрорайону 100% готові до опалювального сезону. Всі вони забезпечені лічильниками теплової енергії. Працівники підприємства переконані, що можна було б виконати ще багато робіт. Але перепоною є заборгованість мешканців за послуги, що надає підприємство. Тому вони звертаються до всіх жителів Індустріального з проханням своєчасно сплачувати за послуги, адже це є запорукою комфорту і затишку у їхніх домівках.